бачимо по поділлю «Центр зараз» і те, що бачимо по Суспільному першому каналу, воно несе, носить більш культурологічний аспект, такий трохи просвітницький аспект, а не орієнтований на те, що суспільство має розбудовуватися відповідно до тих чеснот і гідностей, які ми маємо поспіль третій, четвертій і п'ятій революції чи еволюції. Дякую. Ну, дуже проста, проста відповідь на це запитання. Є певна кількість коштів, які виділяє наша держава на те, щоб забезпечити мінімум зараз. Мінімум. Це тих людей, які залишаються, і відповідно ті програми, які можуть ці люди робити. Коштів на виробництво – ноль. Тобто на суспільство, на його свідоме відношення до тих процесів, які відбуваються в Україні – нуль. Чи, можливо, по-іншому треба тоді розглядати питання в акціонуванні? Тому що, направду, ми можемо ставити питання, зокрема, ви. Як, наприклад, обласна рада, а обласна рада є представниками громади, може розглядати важливість підвищення культури і світогляду громади для того, щоб такі вибори, які в нас тривають 27 років, не допускалися. А медіа в цьому напрямку дуже актуальні. Без сумніву. І від того, що ми хочемо зробити, медіа тільки покращує. Громадянському суспільству буде надано якомога ширші права для висвітлення. І вибори стануть зовсім інакші. Тому що ви, я думаю, що вже знаєте, що ми свідомо відмовились, наприклад, від політичної реклами в період поза виборами. Свідомо. Хоча при такій вбогості виникає питання, для чого ми це зробили. Якраз для того, щоб ніхто, вибачте, не пудрив мозги в суспільному мовленні людям і громаді, в тому числі Хмельниччини. Обласна рада... Чи правильно я розумію? Тобто Міністерство інформації, і, зокрема, ваше акціонерне товариство, має зараз виступити, на жаль, це погане є слово лобізму, для того, щоб держава виділяла кошти на регіональні медіа, а особливо в тому... Так, саме цим і ми і займаємося. Наприклад, для того, щоб оцей цю брешь, цю стіну нульового або обнулення медійного такого ефектного простору для суспільства не відбувалося і далі. Дякую. Ну, воно, по-перше, не відбувається. Обнулення 100% не відбувається. А ресурсів нуль, і якраз ми робимо все, що ми можемо. Але ще раз скажу. Ви свідомі, і особливо ті, хто прийшов в Майдан, і розумієте, що той, знов тоді повторюю свою тезу, вони будуть давати гроші тільки тим, хто буде їх активно висвітлювати так, як вони цього хочуть. Кого? Владу? Звичайно. А хто в нас влада? Ну, а ви не знаєте, хто в нас влада? У нас три сили влада, а ну, влада добре, хто затверджує державний бюджет? Прекрасно. Точно, це точно не обласна рада. Хто затверджує державний бюджет? Наприклад, ось це товариство, яке входить акціонером в державне, да, державне товариство. Звичайно. Розглядати питання, змінювати статутні положення для того, щоб вирівнювати ось цей концепт децентралізації, тому що не все акумулюється в центрі, а акумулюється і в центрі, і цієї дії певно все, я ще раз скажу і повторююсь, якщо ви не до кінця зрозуміли, все акумулюється в центрі для того, щоб розвивалося якраз не в центрі. Тому що ці кошти, які зараз, в тому числі комерційні, не даються витрачатися не в центрі, вони будуть відправлені не на фінансування центральної дирекції, вони будуть відправлені на переобладнання якраз на місцях. І через це вам не децентралізація? В чому проблема, в чому ви бачите проблему? Технічних є питання ресурсів ідеологічних, а не політично ідеологізованих. І, звісно, є питання кадрове, тому що в контексті децентралізації, коли ми говоримо про європейську імплементацію, то ми розуміємо, що ось це деформування концентрується в центрі, воно переходить не на примечення регіону, як якогось такого містечкового чи периферійного осередку, а ми виводимо на актив і врівноваження. Воно переходить тільки на покращення регіону. Але оскільки фінансів не вистачає, то зараз ми опинилися всі в тяжкій ситуації. Кризис-менеджери українські мають шукати ресурси. У мене питання, хто визначив, чому на телерадіокомпанії «Поділля Центр» має тільки бути два проекти?
це було колегіально, це була дискусія певний термін, де обговорювалися ці проекти, вони пов'язані були з моніторингом стану в регіоні, так? По-перше, звичайно, моніторинг стану ми проводимо, більше того, ми проводимо соціологічні дослідження, які, до речі, показали, що Хмельницька область знаходиться в аутсайдерах зацікавленості взагалі в існуванні телебачення і окремого суспільного мовника. Ми перші ззаду, щоб ви розуміли, і наше громадянське суспільство по опитуваннях перше ззаду в Україні щодо того, що вони хочуть отримати суспільне мовлення. Але питання не в тому. У нас два тижні вже демонструють які рейтинги президентів. Чи два, ну, прекрасно. І фінові центрами користуються, це теж Знаєте, це центр, який профінансувала Рада Європи, центр ТСР. Це незалежно. Якщо вас це цікавить, будь ласка, до Ради Європи зверніться, і вони вам більш дадуть детальну інформацію. Зокрема, громадянське суспільство цікавить доступ до об'єктивної інформації, а не використання тези, влада дає гроші тим, кому вона хоче. Що значить використання тези? Скажіть, будь ласка, скільки середньому заробітна плата журналіста в центрі в Києві? Абсолютно однакова заробітна плата журналіста на службі інформації тут і на службі інформації в Києві. Це 4 тисячі, скільки там, 800, здається, чи 600. Однакова, тому що це єдина структура. З таким приниженням ось тої четвертої влади, яка має пришвидшити зміни в суспільстві. Ні, ну я так розумію, що ви представник саме генеральної адміністрації, і ми, я думаю, мабуть, трудовий колектив і громадськість хоче для себе з'ясувати, які тактики, на яку стратегію зорієнтовані, для того, щоб ми не потрапляли в інформаційне провалля, в якому і на регіональному рівні ми бачимо вже тут пріоритети надаються телерадіокомпаніям олігархів. Розумієте? І те, що відбувається на рівні... Я не розумію, при чому тут ми? Якщо подивитися канал, там, чи це, як воно правильно називається, 7+, 33, то ми розуміємо, хто є бенефіціарі або хто є інвесторами. Так, і далі. Ми хочемо як громадянське суспільство зрозуміти, на що спрямовані зусилля, інтелектуальні і ресурсні, для того, щоб громадянське суспільство знову не стало заложником оцих... Зусилля спрямовані на створення якраз телебачення незалежного від олігархів для громадського сектору, для суспільства. На це спрямовані всі наші зусилля. Такі питання до виконуючого обов'язки. Ви можете, мабуть, сьогоднішнім зібранням зробити звернення до обласної ради. Я перепрошую, обласна рада виконуючого обов'язки. Обласна рада не має відношення до нашої структури. Створюйте структуру в структурі, щоб вона обслуговувала і владу, яка платить гроші, і громаду, яка хоче розуміння того. Я не зрозуміла. Ні, будь ласка, не перекручуйте слова. Я сказала, що ми не обслуговуємо владу, через те вона нам не дає кошти. От в чому проблема. Правильно, вона нам дає гроші. Я ж говорила, що у нас на проекти ноль. До президента, чому такий перерозподіл в ресурсах? Бо бюджет – це є активність всього суспільства. Так, прекрасно. От ви як громадська організація, будь ласка, звертайтеся. Я абсолютно не тільки за, що ви як громадська організація звернетеся до президента, до Верховної Ради, щоб вони покращили наше фінансування. Я буду щаслива, якщо ви нам допоможете. Тому що насправді це дуже важливий момент. Ми столову ставили в червні і кажемо, що в нас такі суперові медійники. Чому вони допустили ситуацію 26 років? У нас на суспільне бачення, на суспільство немає ресурсів. Зате у нас є ресурси на політики, які тире. Тому, якщо підтримає колектив трудовий, то ми ці звернення зробимо. Я буду дуже вдячна, якщо ви їх зробите. Це нам допоможе. Це насправді, це не гумор і не жарт, це насправді нам допоможе, і це реально, тому що ми не знаємо, яким чином, крім служби влади, а ми на це не йдемо, можна досягнути того, щоб нам дали кошти хоча б на виробництво. Що ще, які питання? Ми розробляємо суспільне бачення і бачимо, що це суспільне бачення знову мінус А.
і суспільство програє. Тому тут направду то потрібно напрацювати план дій і показати окремо взятим телебаченням центру, що ми вже не хто не в тій історичній ніші, які були ще 10 років тому назад. Які ще питання? У мене ще одне питання. Дивіться, в нас було таке телерадіокомпанія «Контакт». Зараз ви плануєте, не ви, а керівництво планує будівництво якесь. Чому б не задіяти територію, де Подільські вісті було, де там більше 5000 квадратних метрів? І зараз стоїть, я так зрозумів, боротьба за те, щоб побудувати тут приміщення для Поділля-центру. Ні, ніякої боротьби, по-перше, немає. По-друге, у нас є два варіанти. Або орендувати приміщення за кошти, яких нам зараз поки що держава не дає, або збудувати своє приміщення за кошти теж, які десь потрібно знайти. Тут для цього було і Тернопільському здано в оренду, щоб було зробити можливість будівництва, чи як? Ви ж можете запитати це в обласній раді. Я в обласній раді це запитую. Це приміщення обласної ради. Обласна рада може вигнати нас завтра на вулицю. Не може, не може. І ми підемо, може. Ні, тут потрібно консолідовані зусилля. Слухайте, тут вся сидить еліта. Ми не говоримо про це, що вона нас вижене. Ми кажемо про це, що це приміщення обласної ради. І більше того, зараз, оскільки в нас вже стає менше людей, нам таке приміщення не потрібно. Ми зрозуміло приміщення те, як і ми і це вернули обласній раді. Тобто у нас відбувається з доброї волі повернення власнику, який далі надає можливість орендувати це приміщення. Ви розумієте, частково. Це йде розпорушення, це йде знищення приміщення. Тут ви... чудовий зал, тут це все. Це комунальне майно. Це комунальне майно. Приватизація червона, потім дика, а тепер організована в контексті децентралізації. Почекайте, ми ж не говоримо про приватизацію цього приміщення. Є власник, балансоутримувач цього приміщення – це Хмельницька обласна рада. Вона визначається, що з цим приміщенням робити. Це її право. Тобто ви згоди не давали, коли були керівником, щоб вони сюди увійшли? Давали. Давали, чому ж не давали? А на якій підставі ви давали її? На ті, що нам не потрібні такі площі. Ну як? То ж ви кажете, що треба будувати, а вже не потрібні площі. Нам і далі не потрібні площі. Не потрібно на такий маленький колектив 5 тисяч квадратних метрів площі. Більше того, зараз ми ще будемо віддавати приміщення обласній раді, казати, щоб вона шукала орендодавців, тому що нам не потрібно таке велике приміщення. Ми не можемо його отримати. Диплом ми будемо ініціювати і разом, думаю, з вами ми тут помиримося для того, щоб еліту в окремо взятому районі орієнтувати, а не дезорієнтувати в історичних процесах. Дякую. Ще одне питання. Ви кажете, публічне акціональне товариство створилося, так? Я хочу в присутніх запитати, а хто входить до складу цього публічного акціонерного товариства? Яка частка ваша? Держава. Держава. Є сам, так, як і Укрпошта, так, як і Укрзалізниця. Так. Все є. Укргазбанк. Так, є, спочатайте спочатку. Є, тримачем є. Акції є держава. Ви нічого не знаєте. Є в інтернеті. Ну, то треба було ж почекати. А потім роздержавлення йде, так? Звісно, йде. Тобто працівники ми прес-конференцію проводимо, а збори колектива. Що? Немає. Керівництво потім збере прес-конференцію. Сьогодні збори колектива. Я ще прошу колектив, в кого є які питання? Можливо, по технічній, позавчора були значить, обговорені перспективи щодо тієї частини, яка стосується прибирання, тобто клінінгу, та яка стосується охорони і та, яка стосується водіїв. Наразі ситуація виглядає так, я думаю, що це багато кому цікаво буде. Швидше за все, що охорони як такої приміщення не буде, буде тривожна кнопка і буде адміністратор, який буде проводити людей, ну і дивитися, власне кажучи, хто куди йде, який буде працювати з 9, наприклад, до 6 години вечора. Увечері, вночі і на вихідні це буде укладена угода з охоронною фірмою, яка буде охороняти це приміщення. Щодо... Ми були на балансних комісіях минулий тиждень. І представники комунальних інституцій
обласної ради прийшли до висновку. Вони математично прорахували, чи укладання угоди для охорони є дорожчим, ніж будуть ну, тут розроблені свої підходи. Це як ну, ми, повірте, рахуємо добре гроші, яких немає. Через те. А хто буде оплачувати цю охорону? Як хто буде? Ми їх будемо оплачувати, хто ж її буде оплачувати. Крім того, щодо прибирання, швидше за все, що буде проведено тендер і взагалі і на охорону, і на всі інші угоди. Це, відповідно, угоди, які будуть укладені винятково через тендер, через Прозоро. Швидше за все, що буде проведений тендер в Києві на те, щоб найняти якусь фірму, яка буде прибирати приміщення у нас. На перевезення так? Щодо перевезень, поки що розробляються різні варіанти, зокрема, йдеться про теж тендер з юридичною особою, службою таксі чи інші, які мають кведи по перевезенню, на те, щоб на кращих машинах, відповідно, що ми мали можливість рухати, ну, їздити. А щодо тих машин, які в нас є, будуть надані права користуватися ним ну, працівникам, якщо такі є, там, наприклад, операторам, менеджеру, який має права, і отак оце десь буде виглядати. Хоч насправді по водіях тут ще тема, ну, скажімо так, досить відкрита. І взагалі, якщо ви розумієте, що таке тендер, а багато хто, я так думаю, розуміє, що це таке, це досить ускладнить наше життя, тому що ми зараз десь буквально от на тому тижні вже маємо оголосити тендер на всі ці послуги, і це досить таки тривалий процес. Так, да, звичайно. Так, да? Да. Ще. Ну, я сподіваюся, насправді, що все буде добре. Хоч в це важко віриться, і повірте, що коли я була в Тернополі, де прийшовши, побачила, що 0,1 літр бензину взагалі є на те, щоб їздити якось, і всього дві камери на те, щоб знімати сюжети. Руки трохи опускаються, повірте. Але надія помирає останньою, і ми все-таки всі разом сподіваємося, що і Рада Європи, і американці, і вся, скажімо, прогресивна спільнота доможеться того, що все-таки нам виділять ті кошти, які необхідні на наше хоча б життя і виробництво. Так що все буде добре. І відповідно, що ми будемо все-таки не з двома камерами, так як в Тернополі зараз, а сподіваюся, що з новими камерами, з новою технікою до кінця року і з новими хорошими проєктами. Бо інакше для чого тоді це все нам колотитися насправді? Це все тільки ради надії і тільки ради кращого. Все? Я рада була вас бачити насправді. І дуже сумую за вами у Києві, в цій колотнечі жахливій. Скажу вам відверто. І навіть, можливо, шкодую щодня, що я це зробила. Чудово, що ви осознали, що ви пішли звідси. Все може бути. Все може бути. Все, до побачення. Служба інформації. Я обіцяю, два слова скажіть, будь ласка, як ви плануєте взагалі свою розвиток вашу? Давайте зробимо таким чином. По-перше, мені потрібно спочатку поспілкуватися з працівниками. Я маю озвучити їм, а потім я вже надам більш детальну інформацію. Ви можете повністю на сайті Суспільного можете подивитися будь-який розвиток. Всі повністю регіональні розвитки зазначені, яким чином ми рухаємося і як ми рухаємося. Зараз іде період реформ, зараз іде період повністю перепланування, моніторингу, аналізу, що має бути, який має бути кінцевий склад працівників, яке має бути оснащення. Дуже велика кількість інформації, тому я ще раз вам говорю, мені потрібно поговорити з працівниками, потім я буду озвучувати все інше. Дякую вам.